Старі чорнобілі фотографії, військова атрибутика та вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Саме це прикрашало парк Перемоги, що в Білгород-Дністровському 9 травня. Галина Грошева вважає це свято святим, адже її батько був ветераном війни. Нету, но это очень большой праздник, прежде всего, наверное, для меня, так как у меня отец защищал нашу родину. Здесь представлены очень много работ, очень много. Очень, я попыталась подобрать выставку такую, чтобы это было тех времен. Тех времен, это вы видите старые, очень старые фотографии. Это еще наши ветераны, это жители нашего города. И вот вы, наверное, заметили, проходят мимо и любуются этими фотографиями. Кто-то узнает, может быть, своего прадедушку, прабабушку. Более 70 фотографий, именно старых фотографий я выставила. Ну, естественно, конечно, чтобы дарить людям праздник, мы еще выставили декоративно-прикладное искусство, картины, декупаж. Ветерани в їх очах і сум, і радість, та сльози. Їх залишилось так мало, та душу гріє те, що про них пам'ятають і їх поважають. Дякують за мирне небо над головою та тихі, спокійні світанки. Хоч ці школярки зовсім юні, але про цей день і події знають чимало. Кажуть, що їх пращури теж воювали. Для меня это такой вот очень душевный праздник. Это праздник, который я буду помнить всю свою жизнь. Ведь мои дедушки, мои бабушки, они тоже стали участниками войны. Они воевали, они отдали свою жизнь за то, что мы сейчас ходим под мирным небом, то, что мы сейчас живы, и мы радуемся и улыбаемся. А многие из этого отдали свою жизнь. Сегодня даже мы попали на такую выставку. Здесь очень много работ красивых, и картин, и фотовыставка наших мастеров, наших фотохудожников. Да. Выставка замечательная, мне очень понравилась. Очень красиво, здесь и портреты красивые, и красивые фотографии. Мой прадед тоже воевал на Украине, но, к сожалению, на данный момент его уже нет с нами. В общем, праздник просто безумно хороший, но действительно со слезами на глазах. От фотографий мурашки по телу, от выставки работ просто чувство восхищения, так как выставка организована достаточно грамотно, и все работы подготовлены организованно. Ну, в общем, все безумно нравится. У парку Перемоги розгорнулася виставка «Мистецька присвята українським героям». Сюди прийшли багато городян. І дорослі, і малечі роздивлялися вироби, представлені майстрами. Та фотографії, де були зображені люди, які колись, ризикуючи власним життям, йшли до перемоги. Хорошо, показують, як було, які люди, якою ціною. І ті дівчата молоді теж хотіли жити, але їх не дожили. Це саме страшне. Вони теж. Треба пам'ятати, щоб усі пам'ятали і віддавали дань і честь от цим дівчатам, які нас захистили, і щоб ми були свободні і жили такечки. А ось за цим парком розгорнулася виставка військової техніки та виробів вихованців будинку дитячої творчості. З посмішками на обличчі та гарним настроєм прийшли городяни на свято. Окрім акерманців, тут можна було зустріти і жителів найближчих сіл. Все було дуже прекрасно, подобався білгород-дністровський хор, взагалі погода просто прекрасна, все було просто чудесно. Как вам выставка, выставка техники в парке? Видели выставку? Да, это очень хорошо придумали для детей. Большая радость для детей, для взрослых тоже. Многие первый раз видят такую технику. Вообще для детей это очень как бы запоминающее такое событие, потому что так особо концерт не особо даст памяти, что такое День Победы, да? И это так, техника, это уже хотя бы символ того немножко момента почувствовать это все. Звісно ж, таке велике та радісне свято неможливе без виступів народних колективів. Усі городяни, які прийшли на виставку, розважав хор «Мрія». Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.